Ось, ви бачите, прекрасна композиція, це сюжетна композиція, які представили на конкурс виставку «Замізгілинки зимовий букет» Новосільський сказально-освітня школа перших третіх ступенів імені Микола Зарицького. Заступниця директора з виховної роботи центру Надія Сворінь показує композицію, яка зайняла призове місце. Робота вихованців Товстенського будинку творчості школяра отримала гран-прі конкурсу. Ви бачите, все з природнього матеріалу. Ось тут навіть так відображено, ніби якби українське село. Виставка-конкурс має три номінації, дві з яких – новорічна композиція, галицькі сувеніри та різдвяна атрибутика. Важливо було те, щоб цей сувенір та іграшка мала ужиткове значення. Це враховувало журі. Учні закладів освіти області представляли по одній роботі з кожної номінації. Третя номінація – «Дідух різдвяний дух». Ця робота отримала перше місце. Лановецький будинок дитячої юнацької творчості представив цьогоріч на виставку «Дідух» в номінації «Дідух різдвяний дух» своє бачення дідуха. А цей 4-метровий павук – робота вихованців екоцентру разом із майстром народної творчості Ярославом Осадцею. Оригінальну ялинкову композицію на конкурс привезли із Великобірківської територіальної громади. Для неї спеціально виготовили вишиті кульки. Мішковина, дерево, горіхи та сухоцвіти – більшість експонатів виготовлені з екологічних матеріалів. Найоригінальніші роботи візьмуть участь у всеукраїнських конкурсах на кращий український сувенір та новорічну композицію. Мета – щоб зберегти зелені насадження, розвинути творчість учнівської молоді, відродження традицій та звичаїв українського народу.